Ви вже готові завирусити це відео? Те, що тебе вбиває, точно не робить тебе сильнішим на світ. З кожним роком стає складнішим і злішим. Силу розуміє, ти просто зрозумій, що сила в розумі. Ти просто зрозумій, вони тебе переконують, що від тебе нічого не залежить. Чухання, брехання, нам жити своє життя буття, а нам жити своє життя буття. Силу в розумі, ти просто зрозумій, що сила в розумі, ти просто зрозумій.